На годиннику 20:30 веде витись новини у студії Ольга Тимуляк. Далі у випуску розкажемо про головні події вівторка, 3 березня, зокрема про таке. Біля обласної адміністрації протестували жителі прилеглих до Львова сіл. Вони проти, аби їх приєднали до Львівської ОТГ. Нас повинні би були ставити в приклад іншим територіальним об'єднанням, як можна працювати. Наразі нас хочуть просто анексувати. У львівських садочках та школах дітям розповідають про правильну гігієну рук. Зрозумів, що мити руки правильно і довго це потрібно, бо раніше я вважав, що якщо просто їх сполоснути там милом, трохи потерти, то все буде добре. А зараз розумію, що цього не вистачає. У Львові вчетверте здавали кров та волосся для онкохворих у межах проєкту Red Branch. Це саме найменше, що я можу зробити. Я, на жаль, я не можу допомогти всім, але хоча б, можливо, для одної якоїсь дитини буде якась трошки радості. Біля обласної адміністрації сьогодні протестували жителі прилеглих до Львова сіл. Вони не хочуть долучатися до Львівської об'єднаної громади. Також на акції були мешканці сіл Турківського, Сокальського та Золочівського районів, які хочуть утворити власні громади. Протестувальники вимагали, аби перспективний план формування територій повернули на доопрацювання. Нагадаю, 24 лютого обласна адміністрація скерувала перспективний план формування територій Львівської області у Кабмін згідно із планом. До Львівської ОТГ може увійти 15 навколишніх міст та сіл, і Львів як адміністративний центр. Учасники акції протесту почали збиратися біля обласної адміністрації о 9 ранку. Вони принесли бочки та тримали у руках плакати. Через годину перекрили рух автомобілів вулицею Вениченка. Як повідомив патрульний поліцейський Сергій Фечишин, біля адміністрації зібрались 350 людей. Серед них – жителі Сокільник. Нашу громаду роблять знову об'єктом, знаючи, що ми підпадаємо під усі можливі критерії. З 5 можливих балів по методиці формування спроможних громад наша громада має 4,3. Це один з найбільших в області балів. Наші економічна спроможність, ми в п'ятірці лідерів Львівській області. Участь у пікеті взяли представники Мурованської громади. Відповідно до перспективного плану формування територій, ця громада має увійти до Львівської ОТГ. Ми процес об'єднання пройшли ще 2 роки назад. Зараз ми перспективна, діюча, спроможна громада, яка збільшила бюджет більше ніж 2,5 рази. І нас повинні би були ставити в приклад іншим територіальним об'єднанням, як можна працювати. Наразі нас хочуть просто анексувати. До представників громад вийшли керівник області Максим Козицький та його заступник Василь Лозинський. Будь ласка, ви відкличте. В змозі вернути його назад. Внести зміни. Одним листом. Ми вас затягаємо просто по судах, ми не здамося. Ми будемо перекривати дороги, ми будемо вас ганьбити. Максим Козицький запросив голів сільських рад на розмову в обласну адміністрацію. Чому приєднати до Львова, відповіді ніхто не дає. Ми передавали вам понад 4 тисячі підписів громади села Сокільник, які категорично проти Львівської ОТГ і за створення Сокільницької ОТГ. Учасники протесту підготували резолюцію і вимагають сформувати нову міжвідомчу обласну робочу групу до опрацювання перспективного плану. Зокрема, якісно оновити склад робочої групи. Максим Козицький після наради із сільськими головами сказав. З своєї сторони, що я пропоную? От звернення колективне, ті, що висловили сьогодні сільські голови, хай пишуть на мене. Я і збираємося ще раз після цього, як ви напишете звернення. Протестувальники кажуть, якщо перспективний план розвитку території Львівщини не змінять, вони готові їхати протестувати у Київ. Оксана Цихоляс, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. 1 мільярд 200 мільйонів гривень цього року планують витратити на ремонт львівських доріг. Зараз ремонтують дороги на вулицях Данила Апостола, Миколайчука, Хуторівці, Шевченка. У планах розпочати роботи на вулицях Бандери, Хмельницького, Чернівецький, Пекарський та Личаківський. А ще мають збудувати пішохідний міст від вулиці Головатого до Сулими. Це вулиця Миколайчука і заїзд на Голосківський цвинтар. Тут триває ремонт. Уже завершують прокладати колектор. На частині дороги поклали перший шар асфальту, а майстри вкладають тротуарну плитку. Ми працюємо зараз над тротуаром.
ставимо поребрик і тротуар, плитку кладемо. А далі там то роблять земляні роботи. Викоп, пісок, щебінь. Люба Ярослава Олексевича має неподалік дачу, і цією дорогою ходять часто, тож добре пам'ятають, якою вона була до ремонту. Ніякої не було. Тут джунглі. Це дуже добре, що роблять тут дорогу. І, по-перше, тут дуже великий цвинтар. Ми, в принципі, маємо город там в селі, в Збиранці. Але до цвинтару завжди маса людей. Тут пішки ходять і їздять маршруткою, а маршрутка ходить раз в годину. Ну, це дуже добре, що роблять дорогу. Вулицю Миколайчука почали ремонтувати у серпні минулого року. Біля в'їзду на кладовище облаштують кільце і зупинку для громадського транспорту. Завершити ремонт планують до кінця літа. Миколайчука ми фактично вже вулиця йде до завершення. Ми практично завершили там на 90% прокладання інженерних мереж. Так, зараз при відновленні погоди ми активно будемо працювати там вже по дорожньому покритті і тротуарах, ну і будемо облаштовувати зовнішнє освітлення. Окрім вулиці Миколайчука, ремонтують хуторівку. Інженерні мережі встановили, тепер дорогу асфальтуватимуть. Роботи планують закінчити до кінця червня. У другій половині березня відновлять ремонт у вулиці Курмановича та площі Двірцевої. Також ремонт триває на Данила Апостола. А ще в планах відремонтувати цього року частину Личаківської від вулиці Букової до межі міста. Якщо все буде добре, то в травні вже може розпочатися реконструкція вулиці Бандери. Ми її плануємо зробити в два етапи, але це умовно два етапи, тому що є частина від Городоцької до Антоновича, Героїв УПА, і є від відповідно Антоновича до Чупринки, та до вулиці Чупринки. 7 березня перекриють для руху транспорту вулицю Левандівську, а від 14 березня вулицю Шевченка. Там облаштовуватимуть квазікільце. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. Через облаштування квазікільця зміниться схема руху громадського транспорту. 11-й автобус, який їздив з Сихова до Рясне-2, тимчасово не курсуватиме, а від 14 березня 7-й трамвай їхатиме лише до церкви Анни, маршрутка номер 6А не їздитиме. Приміські автобуси, які раніше їхали до автостанції на вулиці Шевченка, тепер матимуть кінцеву зупинку на автостанції Західна, що на вулиці Городоцькій. У львівських садочках та школах дітям розповідають про правильну гігієну рук. Відбувається це у формі профілактичних розмов або ж уроків. Кожна школа сама вирішує, як це проводити. До прикладу, у львівській правничій гімназії показують презентацію та розмовляють з учнями перед першим уроком. Як це відбувається, Олена Данило бачила. Ще раз назвіть його назву. Коронавірус. Чому так називається коронавірус? Так, у львівській правничій гімназії розпочинається урок біології. Дітям розповідають про віруси та про те, як від них уберегтися. Я розумію ситуацію, яка зараз складається взагалі в світі. Я розумію, що це є на слуху, це те, що, можливо, обговорюється в родинах, це те, про що діти чують інформацію десь. І для того, щоб інформація була об'єктивною, для того, щоб вони могли оцінити дійсно об'єктивно, вони мають знати підстави наукові, біологічні і вміти не просто знати, а вміти користуватися своїми знаннями. Ну, зокрема, щодо практичних вмінь, як мити руки. Сьогодні про гігієну рук розповідають учням 9 класу. Дітям на екрані показують відеоролики. Займає усе це 15 хвилин. Я зрозумів, що мити руки правильно і довго це потрібно, бо раніше я вважав, що якщо просто їх сполоснути там милом, трохи потерти, то все буде добре. А зараз розумію, що цього не вистачає. Я також дізнався, що потрібно ретельно мити руки, деякі кроки, які я, можливо, буду використовувати в майбутньому. Ми приходимо і нам говорять про мити руки антисептиком, щоб не передавалось іншим дітям. Цей антисептик у гімназії розташований біля входу. Якщо перерва, то тут стоїть черговий і так дозує гарно. Дітки тільки підставляють руки. Ну, якщо це під час уроку, боронь Боже, там двоє-троє запізнилися, вони самі дуже гарно собі дають раду. Така сама система в нас стоїть біля медпункту, а за медпунктом у нас є приміщення, де є буфет для учнів і потім вхід в їдальню. І дітки мають можливість почистити собі руки, продезінфікувати. За словами Орести Савчак, однієї такої упаковки антисептика вистачає на один день. Олена Данило, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
36 львів'ян сьогодні стали донорами крові, а 4 – донорами волосся у межах проєкту «Red Branch», який започаткувала журналістка Яніна Соколова. Така акція відбулася у Львові в четверте. Її організовують кожен перший вівторок місяця. Кров та волосся здають для онкохворих дітей. Ірина Ферен далі. Іванна Феденишин на Редбранчі вдруге. Вперше жінка стала доноркою крові 6 років тому. Одного разу я здавала кров для своєї подруги, яка мала чудесне поповнення в сім'ї, в неї було 3 донечок. Так, і одній з них була потрібна кров, тому зараз дуже приємно бачити цю маленьку дівчинку, яка цілком здорова, і я знаю, що моя кров їй тоді допомогла. Сподіваюся, що якщо я сьогодні допоможу комусь, можливо, колись, коли допомога буде потрібна мені, мені також хтось допоможе. Перше на Редбранч сьогодні прийшла Софія Сало. Я не настільки свідома, щоб просто так піти, поїхати сама в якийсь центр і, ну, типу, здати кров, але коли є якась організована подія для того, в тебе якось автоматично з'являється більше мотивації, бо ти вже зареєструвався, навіть зранку, там, тобі, не знаю, приходять нагадування, що можна їсти, що не можна їсти, що можна пити, що не можна пити, і ти такий, ага, окей, ну, раз я вже цього дотримуюсь, то я приїду. Тому мені здається, що це дуже класно, що в такий, ніби, не знаю, простий спосіб людей мотивують щось такого плану робити. Обрізала 35 сантиметрів волосся Лідія Купина. Жінка спеціально відрощувала його, щоб віддати на поруки для онкохворих дітей. Ну, це дуже важливо для хворих дітей мати якусь допомогу від когось хоча б. І я думаю, що це саме найменше, що я можу зробити. Я, на жаль, я не можу допомогти всім, але хоча б можливо для одної якоїсь дитини буде якась трошки радості. Тому що я вважаю, що дітям дуже важливо відчувати себе такими самими, як всі інші. Це вже четвертий Red Branch у Львові. За цей час кров здали більше 200 людей, а донорами волосся стали 36 львів'янок. Сьогодні от у Львові ми будемо віддавати цю кров насамперед для дитини. У нас є новонароджена дитина 7 днів, які звернулися, що там потрібно критично дуже. І плюс ще є декілька пацієнтів вже старшого віку. Це 5-та міська клінічна лікарня, Чорнобильська лікарня для таких пацієнтів. І волосся, відповідно, не можна визначити там волосся, кому саме на яку поруку піде, тому що з одного донора волосся одна порука не буде. Це має бути 3-4 донори здає, і приблизно одна порука виходить для однієї людини. Здати кров чи стати донором волосся можна у кожен перший вівторок місяця. Ірина Ферен, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. Пісня «Мам» Андрія Кузьми, яку заспівали італійською мовою, набрала більше 500 000 переглядів на Ютубі. Співає її Альфонсо Олівер. Італієць, який живе в Україні, також у нього є кавери італійською «Червоної рути», «Черемшини» та пісень «Океану Ельзи». Зі співаком, який переїхав жити до Львова з Італії, зустрілася наша Іванка Дусько. Ма, ти кидо скуза, се я соно крещуто, ель quarantesimo, ель просимо аутурно. Mi hai visto dalla prima volta, ma ti chiedo scusa se io sono cresciuto, è il quarantesimo, il prossimo autunno, in cui mi hai visto dalla prima volta. Пісню Андрія Кузьменка «Мам» переспівав італієць, який переїхав до Львова, Альфонсо Олівер. Коли я з Лукою, пісня «Мама», я сказав, Ліда, блін, ти... о, перепрошую, Боже, це пісня дуже, дуже добре, тому що Італія, ми siamo мамони. Мамині синочки. Цією піснею Альфонсо виступав на концерті пам'яті Кузьми у Ботанічному саду. У знак вдячності за переспів пісні Ольга Кузьменко подарувала співаку зроблені своїми руками подарунки. Це перший подарунок пані Оля. Ангелі. Дуже добре. Чоловік переїхав до України 2 роки тому. Йому тут сподобалось, і він залишився тут жити. Поступово вивчає українську мову. Я хочу борщ, сметана. Мені подобається Україна, тому що мені подобається Львів. Львів для мене місто найкраще.
Мені подобається українка. Я маю дівчину. Його дівчина Ліда допомагає співаку із перекладом пісень. Я намагаюся перекласти слово в слово, так що він максимально зрозумів ідею пісні. Але не завжди це виходить, тому що бувають такі нюанси, де просто міжкультурне непорозуміння. Скажімо, в нас калина, так? Це наше якби традиційне дерево. Так, калина це як дівчинонька. А в Італії калина, а що таке калина? Тобто в них зовсім інше дерево, це в них верба або сосна. Добрий день на tutti e benvenuti ad una nuova lezione di Ucraina. Ліда також пояснює Альфонсу особливості менталітету нашої країни. Разом вони створюють відеоблоги, де навчають української та італійської мови. Повертатись у Італію Альфонсо не хоче. У його планах презентація свого альбому у квітні або травні цього року. Та концерт-презентація у Львові. Іван Катусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. Це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дивіться новини на UA Львів завтра о 13:30. Дякую, що з нами. Вдалого вам вечора.